буде забезпечувати надання безоплатної вторинної правової допомоги особам, які проживають на території міста Полтави. Як було вже зазначено, безоплатна вторинна правова допомога передбачає собою такі види, як захист, забезпечення представлення інтересів осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, в інших державних органах, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами, а також складання документів процесуального характеру. На безоплатну вторинну правову допомогу мають право громадяни, які передбачені статтею, категорія громадян, які передбачені статтею 14 Закону України про безоплатну правову вторинну допомогу. Ми будемо налагоджувати свою роботу так, щоб усі люди, які до нас прийдуть, які звернуться до нас зі своїми проблемами, матимуть змогу їх вирішити. Але я хочу націлити на те, що не всі громадяни, які до нас потраплять, вони безпосередньо будуть мати право на цю допомогу. Я вже зазначила, що є категорії населення, які зазначені безпосередньо і передбачені законодавством. Тому перед нами стоятиме завдання, перед нашими працівниками, це визначити, чи належить громадянин до тієї категорії, який має право на безоплатну вторинну правову допомогу, і в разі, якщо така людина матиме право на таку допомогу, то забезпечити зустріч клієнта із адвокатом, і подальше буде вирішення проблеми цієї людини. За послуги адвоката буде оплачено, послуги адвоката будуть оплачені державою. Тому ми відкриті до співпраці. Другий Полтавський місцевий центр знаходиться в місті Полтаві на вулиці Фрунзе, 37/40. Раді вас бачити, готові до співпраці.